Pulse Soundbar Plus. От така рибина, що навіть в кадр не поміщається. Ви на каналі I'm Audio від компанії Avero, а мене звати Містер Сані, і я перманентний діджей. І тому, коли мене запросили протестити саундбар, то перше, що я запитав, а коктейлі в барі безкоштовні? Ну, звісно, мій гумор так само плаский, як екрани домашнього кінотеатру, у якому ми сьогодні знаходимося, а ми сьогодні перемістилися із студії льодовкового періоду «Руками продакшн» у теплу, затишну локацію салону аудіо та відео «Бас», де можна зняти не тільки огляд, але й теплі речі. Наша мета – протестити Blue Sound Pulse Soundbar Plus. Отак, такого звіра краще вивчати у природньому для нього середовищі. А перед тим, як це зробити, давайте коротко про історичне минуле домашніх кінотеатрів. Історія домашнього кінотеатру починається у США у 20-х роках минулого століття. Вони були рідкісними предметами розкоші, передусім використовували 16-мм кінопроектори, кодоскоп і фільму. О, про звук взагалі мова не йшла. Ну, можливо, у кожному такому домашньому кінотеатрі був персональний піаніст, господаря будинку або ж сам господар собі підігравав, але це вже мої фантазії. У 50-х роках з'являються перші любительські кінокамери та кінопроєктори. Почався сплеск аматорських фільмів про сімейні подорожі, свята, які заможні родини дивилися і коментували у так званих проекційних кімнатах. З появою VHS у 70-х стає популярним комплект відеомагнітофон плюс телевізор. І нарешті звук на постійній основі. Стів Джей Лафонтейн проєктує першу систему домашнього кінотеатру просто в магазині меблів. І начебто продає такі набори, але це неперевірена інформація, це від мене. І нарешті 82-й Чикаго, компанії NAT, Proton Lucasfilm, Dolby Labs і ADS об'єднуються та влаштовують презентацію свого домашнього кінотеатру. А наступні події переказувати взагалі немає сенсу, бо ви самі є свідком технічної еволюції, тому пауза. Сучасні домашні кінотеатри майже нічим не поступаються публічним. І тут мова не тільки про якість картинки і звуку, але і про складність монтування такої системи у ваш простір. Проблемка у чому? Окрім того, що вам треба скласти докупи ТБ або ж екран, медіаплеєр, AV-ресівер і принаймні 5 динаміків об'ємного звуку і сабвуфер, ще треба купа друтів, купа часу, щоб все це будувати, владнати. Коротше, це такий масштабний головняк, що не кожен подужує. То що ж робити тим, хто вже має класний телек і хоче без зайвих рухів кінотеатр? Саундбар? Для тих, хто не в темі, саундбар – це компактна аудіосистема, завдяки якій ви насолоджуєтеся якісним звуком без встановлення громіздкого обладнання. У мене ніколи не було саундбара, тому зараз я перевірю, наскільки все просто і наскільки просто це налаштувати, вбудувати. Але спершу хочу розповісти, що йде у комплекції Blue Sound Pulse Soundbar Plus. Кабель живлення 120 вольт, кабель живлення 230 вольт, кабель Ethernet, оптичний аудіокабель, HDMI кабель, настінний кронштейн, шаблон настінного кронштейна, розпірки для настінного кріплення, ніжки, гарантійка, гід по швидкому старту і головне – сам саундбар. Його довжина трохи більше метру, і це розмір, який по суті є універсальним для тельчиків різних діагоналей, і дівчаткам так само подобається. До того ж, чим ширше посаджені динаміки, тим ширше сцена звуку. Саундбар має елегантний дизайн з лаконічною панелью керування по центру, вага неповні 7 кг, спікери захищені металевою сіткою. Корпус виконаний з матовим софт-тач покриттям, на вибір чорний і білий колір. Основні технічні характеристики ось тут, але можете не дивитися. Навіщо? Коли я все основне зараз розповім. За доброю звичкою, як тільки дістали Blue гаджети з коробки, одразу оновіть їх. Саундбар зарелізився 2021 року, а отже за рік компанія обов'язково зробила корисний апгрейд софтверної частини і варто цим скористатись. Отже, чим може похвалитись цей стиляга? Звісно, звуком. 8 активних динаміків класу D створюють 120 Вт потужного рухливого звуку з глибокими басами і завдяки повному масиву динаміків, спеціально налаштованому на середні та високі частоти, Pulse Soundbar Plus дозволяє насолоджуватися кожною найдрібнішою деталлю музики, фільмів та відеоігор з тією ж реалістичністю і емоціями, як передає, наприклад, відео 8К. Я вже не хочу ті колонки, які ми записували. Тепер цю шнягу хоч. Коротше, це гаджет, який видає
звук для обіймашок. Це по-перше. Можливо, таку музику просто включили. У будь-якому випадку це неможливо передати через звук YouTube, тому краще прийти у салон, послухати це власними вухами і відчути це, бо поки це для мене просто топ. Це я кажу відверто, у камеру. Під запис. Full Soundbar Plus оснащений 4-ядерним процесором, розробленим спеціально для передачі аудіо з найвищою якістю. Традиційно продукти Blue Sound мають глибоку інтеграцію у інтернет-радіо та стрімінгові музичні сервіси з HiRes. Форматами MQA, FLAC, WAV і багатьма іншими. Тобто захотіли послухати музику, Soundbar перетворюється на самостійний музичний центр, причому рівня Hi-Fi системи. Стрімити треки студійної якості можна по безпровідним протоколам, Wi-Fi, PTX, HD, Bluetooth, AirPlay 2. Інтеграція Spotify Connect і Tidal Connect робить це максимально зручною фішкою взагалі для життя. На додачу фірмовий мультирум, яким славен Blue Sound. Якщо ж ви старовір або ж, не дай Боже, діджей, то флешка або жорсткий диск знайде свій роз'єм на задній панелі саундбару. До речі, розглянемо входи. Ethernet, USB-A, Mini-USB, оптичний вхід, аналоговий лінійний вхід, HDMI eARC, вихід на сабвуфер, який вам навіть не знадобиться, якщо ви користуєтеся пристроями Blue Sound. Так, наприклад, сабвуфер Pulse Sub Plus достатньо Pulse Sub Plus, це важливо. Достатньо просто включити в розетку і все, всі налаштування та керування відбуваються по бездротовій мережі. Pulse Sub Plus можна встановити в будь-якому місці, повісити на стіну чи навіть сховати під диван. Абсолютно те саме відбувається в випадку, якщо ви бажаєте прокачати систему до конфігурації 5.1.2. У нашому випадку давайте спробуємо конфігурацію 5.0.2, бо один сабвуфер я трошки приїхав на складі. Для початку візьмемо пару Pulse Flex 2i. Далі групуємо девайси з Pulse Soundbar Plus, просто виконуючи підказки BIOS контролера. Додаток проведе вас через весь процес налаштування максимально комфортно та доволі швидко. Вся двіжуха займе до хвилини часу. Логічно зараз прийти до підтримки багатоканального звуку. Pulse Soundbar Plus – це всі переваги Dolby Atmos. Емуляція тривимірного звуку навколо вас повністю занурює в атмосферу фільму. І це 100% відчуття кінотеатру у комфорті вашого дому. Зараз ось тільки зараз не вистачає попкорна та газіровки. Ось так, щоб... Де знайти кнопочки снеки? Ось замість них можна обрати на налаштуваннях 4 параметри згідно ситуації. Пресет кіно зробить ще більш виразнішим ландшафт фільму. Режим музика забезпечує чіткість кожного інструменту симфонії звуку Dolby Atmos. Ой, як я сказав. Функція пізня ніч зменшить тиск звукових спецефектів та деталізує діалоги акторів на невеличкій гучності. Так, щоб ви не втратили жодного слова та жодного сенсу фільму або що ви там дивитеся. Ба більше, є поглиблене налаштування кожного пресету, що дає можливість підлаштувати саундбар під свої потреби на максимум. Ну і функція off, яка скидає усі параметри. Було б дуже прикольно, знаєте, так в налаштуваннях натискаєш off і зникає вся русня. Ця короткометражка могла би взяти Оскара, а ми б його поставили на полицю. Але у нас тут вже стоїть саундбар, і інженери Blue Sound продумали все до найменших дрібниць так, щоб навіть такий безпорадний діджей, як я, міг зробити все руками, що рандомно ростуть з різних частин тіла. Хочете поставити саундбар на тумбу? В комплект входять ніжки. Хочете повісти на стіну? Будь ласка, всі кріплення у комплекті та на додачу. Крутезна фішка. Можливість повернути саундбар на 180 градусів. Вам буде зручно підключати кабелі, в залежності від того, входять вони згори або ж там знизу, а внутрішній гіроскоп при цьому визначить положення пристрою та переналаштує лівий та правий канали. Ось тут треба було зробити ось це. Здається, всі головні особливості перелічені і можна переходити до особистих вражень. А вони ж... Звук. Навіть без сабвуфера насичений, щільний, деталізований, динаміки та роздільність на рівні HiRes. За умови, звісно, що ви використовуєте файли без тиснення. Dolby Atmos суттєво додає об'єму та поміщає вас у імерсивний простір 3D-звуку. Відсутність кабелів і дротів, і хаосу – ну це просто вишка. Ну, висновок я можу зробити наступний. Це крута знахідка для тих, хто шукає можливість суттєво покращити звук телевізора та побудувати систему домашнього кінотеатру без зайвих витрат, фінансів і часу. Якщо ви любите музику, кіно та ЗСУ, ставте
вподобайку. А якщо ви дивитеся це відео у грудні 2022 року, то швиденько заходьте на сайт avero.com.ua. Там дуже смачні солодкі ціни на такий біленький Blue Sound Plus. Пульс. Плюс. Плюс. Пульс. Blue Sound. Підписуйтеся на наші канали, слухайте найкращу музику і вкотре донатьте ЗСУ.